вітаю, глядачі Суспільного. Сьогодні говоритимемо з членами громадської організації групи активної реабілітації Юрієм Блізлом і Володимиром Данилюком, які допомагають у реабілітації і соціалізації людей з травмами спинного мозку, які пересуваються на кріслах колісних. Вітаю, хлопці, дуже рада вас бачити. Привіт, привіт. Перш за все, розкажіть нашим глядачам, що це за громадська організація «Група активної реабілітації», яка її мета і з якими людьми працюєте? Це громадська організація, яка основною завданням і метою є опіка з людьми, які отримали ураження спинного мозку або аналогічні за наслідком захворювання. А юридична реєстрація цієї громадської організації відбулася у 2008 році. Там рух активної реабілітації в Україні з 92-го року. Метою є це надання і соціалізація та для осіб, які отримали ураження спинного мозку. Да, ми є опікуємося, ми слідкуємо і слідкуємо, коли щось з людиною трапилося, і от ми є такою організацією, щоб надати швидкісну, якісну допомогу, підтримку і зрозуміти, щоб людина зрозуміла, що їй треба працювати і життя не стоїть на новому місці. Детальніше хочу поговорити з вами саме про програму «Перший контакт», адже це такі перші кроки, власне, до того, аби людина звикла до свого нового життя, так, на кріслі колісному. Розкажіть, будь ласка, про цю програму. Я знаю, що ви, як інструктори, напевно, єдині в нашій області, які займаєтеся цим. По-моєму, так, ми єдині в нашій області. Програма «Першого контакту» працює по схемі «Рівний рівному». Поступає свіжий пацієнт в лікарню і за допомогою нас і лікарів ми надаємо швидше допомогу і пояснюємо, що треба робити. Завданням нашої діяльності – це є виявити людину, яка отримала ураження спинного мозку, і в перший період надати більш таки інформативно та на власному прикладі показати і розказати про ці зміни, які відбулися в людини внаслідок отримання ураження спинного мозку, що її чекає, до чого бути готовим, щоб якомога швидше пройшов цей процес адаптації і в подальшому вона могла просто проживати якісне і повноцінне життя, не витрачаючи його на додаткові потрібні речі, тим самим витрачаючи час на пошуки якихось недоказових методів реабілітації чи способів покращити чи відновити ходьбу, коли перспективи потенціально до цього немає. І так, як і казав, це по принципу рівно-рівному, на власному досвіді ми маємо певні знання, також проходимо періодично навчання, які організовує наша громадська організація, де ми покращуємо їх. І відбуваються зміни такі в медицині, ми їх постійно поновлюємо знання, щоб більш кваліфіковано та якісно їх надавати цю послугу. Завжди дотримуємося і використовуємо тільки доказові методи, щоб більш якісно та кваліфіковано спрогнозувати потенціал відновлення, а якщо не відновлення, то яким способом надати їм інформацію, щоб вони могли чимомога швидше стати більш активними. Це різні навики, як самообслуговування, так і переміщення на кріслі колісному, володіння авто. Також у нас є визначений перелік тем, які ми, як правило, проговорюємо з людьми, які отримали ураження спинного мозку. Це є як менеджмент сечового міхура, менеджмент кишківника, також праця, освіта та працевлаштування, опіки, пролежні, як за ними попередити їх. І якщо в випадку вони з'явилися, що з ними робити, та, щоб вони якомога швидше прийшли. Також тема секс та репродуктивне здоров'я. Розбираємося в типах крісел колісних, їх налаштування, їх подальша експлуатація. Також види та засоби при інконтиненції, які внаслідок ураження спинного мозку появляються зміни функціональності організму, тому треба бути готовим до нових змін в організмі. І ми це стараємося людям якомога швидше та навіть використовуючи власний досвід, їм про це проговорити, щоб вони щоб це не було якоюсь перепоною для того, щоб подальшому соціалізовуватися та мішало їм виходити на середовище, в суспільство через якісь побоювання того, що може статися неконтрольовані якісь випорожнення. Реабілітація дійшла до гарного рівня. Шкода, що це тільки враховуючи ситуацію, яка зараз відбувається, війну, але розвивається і є різних багато засобів, які допомагають в цьому. З початком повномасштабної війни збільшилася кількість людей, які мають ураження спинного мозку. І я хотіла запитати, чи працюєте ви з військовими
так само, як з цивільними, чи, можливо, якось програма адаптовується під них? Ми працюємо з ними індивідуально під кожний вид травми, який отримала людина, чи то є цивільна, чи то є військова. Ми підлаштовуємося під людину індивідуально, але якщо взяти так, то ми їх не розділяємо як військових і цивільних. Зазвичай ви працюєте в лікарнях, так? Скільки це лікарень в нашій області і як визначаєте, де працюєте? Чи потрібно з вами якісь договори підписувати? Чи вас має лікарня запросити? Чи ви самі приходите? На даному етапі ми стараємося популяризувати свою цю послугу і діяльність громадської організації, то ми з лікарнями, якими співпрацюємо, заключаємо меморандум. Тернопільською психоневрологічною заключили меморандум в червні минулого року і відповідно з нього працюємо. Також це появляється запит, тут, так як тут діє мультидисциплінарна команда, в якої ходять лікар ФРМ, ерготерапевти, фізичні терапевти. І якщо є людина з ураженням спинного мозку і є потреба в нашій консультації, інструктажі, в нас поступає запит, або ми стараємося періодично приїжджати, щоб навіть тих, хто тут є, їх підтримувати і надавати нову інформацію для того, щоб пришвидшити процес відновлення і соціалізації та реабілітації. Пацієнти часто не розуміють, як то я такий прийшов до них і розказую, як вони будуть жити і що це все можливо. А хлопці приїжджають, вони бачать таку саму людину, вони бачать відображення себе, але вони бачать відображення себе в майбутньому. І вони тоді вже тоді їм нічого не потрібно казати, вони навпаки бачать, що це можливо, можливо жити, можливо їздити, вести активне сімейне життя. І вони вже тоді самі, давай будемо працювати, давай будемо пробувати щось таке, будемо десь їхати в місто, і вони починають розуміти, що їм з цим жити, а з цим можна жити дуже добре. Протягом останнього місяця в нас було 4 пацієнтів на реабілітації зі травмою спинного мозку з різними ступенями ураження. Скільком людям вже надали допомогу? Більше 20, так. Це враховуючи тільки наші Тернопільщину, якщо це мається на увазі. Якщо враховувати в межі України, у нас є в 9 областях діє така програма. Буквально місяця 2 тому робили вибірку, скільки це було. Це більше 700 людей, які вже стали учасниками, які проходили і надавали послуги, так як і перші контакти або дистанційні консультації. В нас теж є напрямок, якщо людина вже відбула свій певний період реабілітації, тому що він обмежений в часі, перебуває вдома, ми супроводжуємо їх все одно, надаємо консультацію просто дистанційно. У нас є теж дистанційні консультанти, які мають інвалідність та є користувачами крісел колісних, теж володіють інформацією та темами, на які ми консультуємо. Знаю, що дуже класна ініціатива у вас є – це табори для людей з інвалідністю. Це такий 10-денний інтенсив. Скажіть, будь ласка, чого вдається за цей час навчити людей, про що з ними за цей час говорити? Протягом тих 10 днів ми стараємося людину навчити максимально корисної інформації і правильного користування в кріслі колісному і самообслуговуванню. Ми можемо навчити за 10 днів то, що він не міг там одягатися, пересісти, сісти в авто, сходити в душ самостійно. Ми максимально це стараємося зробити протягом 10 днів, щоб людина після табору вже виходила максимально активною. Крім цього, маємо щонайменше 3 тренування в день і інтенсивно працюємо з людьми. Це є максимально корисно. Я після табору купив автомобіль і став максимально самостійним, максимально активний, почав фотографувати, заробляти, працювати. Так само суть цього табору, що максимально активувати людину до життя. Щоб вже це більшості відбувається після реабілітації, ми шукаємо такі кандидатури, що вже більш-менш ми їх вже навчили, вони вже можуть більш-менш бути самостійні, і вони можуть попасти до нас в табір по анкеті, які вони можуть заповнити самостійно, або можемо ми її надати, і вони її заповняють. І цього місяця наступного у нас буде табір, і певну кількість людей, які ми можемо прийняти, ми приймаємо і максимально даємо їм допомогу. І перш за все, його завданням – це вирвати людину з родини, тому що там, можливо, є гіперопіка. Процес відновлення, він подовжується через те, що він самостійно деякі речі не виконує, хоча може, але навіть не розуміє, як це робити. Просто як і нерозуміння, так і немає необхідності через те, що родичі, другі половинки чи якісь члени родини компенсовують йому ці
ну, те, що він не може зробити. А так як ми його вириваємо з комфортних умов, є в нас розділені декілька циклів, які включають, як і казав колега, є техніка їзди, потім загальна фізична підготовка, яка полягає в, ну, в різних вправах, і, ну, надаємо для те, який він міг би подальшому використовувати вдома самостійно для покращення свого фізичного здоров'я і постійно, ну, тільки розвиватися в цьому. Також на цій базі, яка зараз в нас є, ми є можливість, ну, є басейн, де ми надаємо навики та, ну, для того, щоб людина зрозуміла, що вона може це ходити самостійно в басейн, показуємо, як це їй робити, яким способом, ну, заходити в басейн, виходити, навіть якщо це звичайний там громадський, без, ну, спеціально адаптованих підйомників, чи, ну, в нас є інструктора, які до цього проходили навчання, навіть в Польщі колега проходив навчання, що він може інструктувати та, ну, показати, як це зробити. Також є такі дисципліни, як стрільба з лука, щоб люди могли теж попробувати себе, можливо, це їм підійде, сподобається, вони зможуть це використовувати як один із видів спорту, чи паралімпійський, чи просто як хобі. Стараємося якомога ширше дати людині розуміння те, що вона хоча і є в кріслі колісному, має інвалідність, але життя на цьому не зупиняється. Працюєте за принципу рівний рівному, так? Ви самі користуєтеся кріслом колісним і є людьми з інвалідністю. Розкажіть, будь ласка, про ваш досвід травми. І як взагалі ви пристосовувалися до нових умов життя? Чи було на той час комусь допомогти? Що змінилося у вашому житті? Травму отримав в 20-му році, це внаслідок пірнання. Ну, взагалі не було розуміння про те, ну, наслідки травми, як це буде відновлюватися, що для цього треба робити. Теж людей, які б прям швидко це, ну, підхопили і дали якісь рекомендації, що треба робити, не було. Тому це були, ну, в лікарні постійні процеси реабілітації і, ну, самостійно, це, як завжди, гіперопіка, яку я раніше проговорював, ну, вона була присутня. Це саме, ну, і цим же ж шкодило мені для того, щоб самостійно і швидше це все почати відновлюватися і ставати самостійним. Потім, коли був тут на реабілітації, тут підсказали, показали, як це робити краще, але через рік, напевно, після травми, навіть більше, група активної реабілітації проводила онлайн табір. Тоді був пандемія і, відповідно, фізично не можна було їх провести. Це був онлайн-табір, на який я, ну, в якому я брав участь. Ну, зрозуміло, що це не така результативність, проте хоча б загальне розуміння, як це робити, як покращити, я, ну, тут отримав, і, ну, це сприяло подальшому. Продовжував, ну, слідкувати за діяльністю групи активної реабілітації і розвиватися, ну, вони якби дали поштовх для того, що побачив, що навіть, ну, люди з інвалідністю, з більш тяжкішими і, ну, тяжчими ураженням, є самостійні, самостійно справляються, ну, ведуть бізнес, розвиваються, ну, є громадсько активні. У мене є багато, ну, знайомих, які в табір, наприклад, потрапили через 6 років, відповідно, ну, вони зараз визнають про те, що вони 6 років, ну, просто втратили, тому що вони, ну, шукали і робили те, що їм нічого результативно не продало, не принесло якоїсь користі, а час втрачений, відповідно, 6 років їхнього життя, це, ну, вони через те, що просто не мали розуміння, навиків, як покращити його і стати більш самостійним. Багато людей, які, ну, після ураження спинного мозку закриваються, наприклад, в собі, і вони там чисто в кімната, ну, навіть на подвір'я, ну, немає вийти можливості, тому що буває, що якщо це якийсь багатоквартирний, без ліфта, ну, доступного, чи, ну, якщо там сходи, то, відповідно, людина, отримавши ураження, там її, ну, відносно кажучи, занесли в це її помешкання, і весь час вона там перебуває і психологічно закривається, думаючи про те, як сприйматиме її суспільство, і, ну, ловлячи на собі ці погляди людей, які, ну, некоректно чи не з розумінням ставляться до людей з інвалідністю, які перебувають на кріслах колісних. Прикольно, що розвиваються мультидисциплінарні команди, вони коректно і доказовою медициною, використовуючи доказові методи, надають правильні, коректні якісь розуміння для того, щоб пришвидшити процес відновлення, або, якщо, наприклад, немає можливості відновити певні, чи ходьбу, чи ще щось, це просто навчити способів компенсувати, ну, відсутністю одних навиків чимось іншим, щоб, ну, людина ставала соціально активною і самостійною. Я отримав травму спинного мозку в кінці 19-го року при аварії.
От. І я попав в Тернопільську обласну лікарню. Мені надали операцію, вона теж були з тим проблеми. Я отримав 5 операцій замість одної коректної, хорошої операції. І той процес реабілітації, процес відновлення мені затягнувся. В Тернопільській лікарні до 7 місяців я пролежав на ліжку. Потім я теж не було кому прийти і пояснити. Я не знав цієї ситуації, не знав, що зі мною робиться. І так пролежав 7-8 місяців. Потім ми вже не витримали цього лежання і з матір'ю переїхали в Львівський військовий госпіталь. Там вже переробили операцію після Тернополя і почали процес реабілітації як це заняття на кислі колісному. Мене посадили тоді перші рази і почали пояснювати, що то за стан, який в мене стан і що з цим треба робити. Я там пробував так само десь до півроку. І вже навчився більшості самостійно всього, але потім з часом зі мною так само з'явилася людина на кислі колісному, Каріна, і предложила поїхати в табір. І я согласився. Тоді вони теж були наставниками на той момент, як ми по першому контакті працюємо, ми тоді працювали як тренери-наставники, так само вони тоді підходили і надавали певні консультації, розказували свій життєвий опит, але з часом запросили на табір, і тоді в таборі оселено я пропрацював 10 чи 12 днів, і після цього мені не потрібно ніякої допомоги було. Я живу самостійне життя, керую автомобілем, подорожую і фотографію, як фотографію до травми, займаюся тим, що займався. І займався спортом, і займаюся спортом. Все робив, що робив до травми. От і такий дав мені сильний поштовх табір та і тренери-наставники. Це, по суті, те, що ми зараз робимо, то зробили вони тоді. Але, по суті, пройшов рік часу, як не більше, з моменту травми. А наша задача зараз, чим швидше знайти людину з травмою спинного мозку, знайти їй консультацію, допомогти і протягом хоча б 3-4 місяців вже зробити той самий результат, що я зробив за рік. От ви вчите, так? І власним прикладом показуєте, що не потрібно закриватися в чотирьох стінах. І хочу поговорити про безбар'єрність і доступність. Так? На власному прикладі, наскільки доступними для людей з інвалідністю є ваші міста? Це стосується і громадського транспорту, і будівель адміністративних, перш за все, бо послуги потрібно отримувати всім. І наскільки є безбар'єрними та доступними міста, в яких ви проживаєте? Наведіть якісь приклади, можливо, те, що потрібно покращити. З 2015 року є кількість людей з травмами спинного мозку. Під час 2 років повномасштабної війни у нас збільшилось на 300 тисяч. 3 мільйони було, 300 тисяч. 300 тисяч збільшилося. І чи замітно якісь результати і в помістах, і ніби відчуття, що перебудовується, строїться, але не так, як потрібно. У мене буквально в місті немає доступного автобуса, навіть, якщо чесно, немає доступного таксі, бо, по суті, для деяких людей з травмами не всі пересядуть в обичне авто і користуються таксі. І так само заклади, буквально аптека, там, якийсь кафе сходити, не є доступними. Ненормативні пандуси, не всі люди піднімуться на той пандус, що я піднімуся. Хочеться піти в якесь кіно, хочеться піти в якийсь розважальний центр, хочеться розвиватися, гуляти та й подорожувати. Не завжди бізнес та адміністративні установи є доступними. Є покращення, проте це все дуже повільно відбувається. Про стереотип про те, що доступність потрібна тільки для осіб з інвалідністю, які користуються кріслом колісним, це насправді зовсім не так, тому що доступність потрібна великій кількості маломобільної групи населення. Кожна людина в певний проміжок часу свого життя стає маломобільною і може стати маломобільною через те, що всі ми старіємо, бувають так же саме і травми. Чи, як я казав раніше, дівчинки з колясками, і це вже є якби перепоною для того, щоб відвідувати як і розважальні центри, так і адміністративні приміщення, чи бізнес в плані кафе, ресторанів. Тому доступність повинна всім. Повинна бути і необхідна. Для наших членів і також інших, хто мав бажання, проводили навчання по безбар'єрності. В нас прям проводилися тренінги, ми вивчали законодавчу базу, так і практично розглядали, як це покращити, що для цього зробити. Були практичні заняття, ми досліджували бізнес з подальшими рекомендаціями, що зробити для того, щоб він став більш доступніший для різних
маломобільних груп населення. І ну, він зараз вже завершується, є прикольні, ну, гарні результати. І ну, стараємо, ну, не будемо на цьому зупинятись. Почнемо в подальшому це втілювати в життя та проводити як і аудит доступності бізнесу, так і адміністративних установ, медичних закладів, щоб ну, доступність ставала все кращою і користування тим самими послугами, як медичними, так і соціальним, бізнесовими, стали доступними для всіх. Чи мали ви приклади впливу? Наприклад, чи доводилося вам от прямо звертатися до влади чи до громади, аби зробили те, що вам необхідно? Пандус, покращення, пониження пішохідних, можливо, щось таке? На власному досвіді ні, але в мене є, от ще прикладно приведу, у мене є знайомий з мого міста, який користується кріслом колісним електричного типу. Він теж просив допомогти, щоб йому зробили татуар, який він зможе спуститися з дому до міста, хоча б провітритися, прогулятися, хоча б побачити людей. І йому в цьому, по-моєму, відказали, бо трошки сказали, що багато ділянки треба цього зробити. Але от сам приклад, що через недоступність людина живе вже більше 8 років в будинку, бо Кременець. Там ну, він не може спуститися, я більш активний, я от можу дещо подолати, от він не може дещо подолати. От живий приклад, що треба більш доступно робити пандуси, пороги і тротуари. Він звертався, йому відмовили, і я далі так поки що не знавав, але от поки відмовили. Ви ведете дуже активний спосіб життя, і ви казали, що вже і подорожуєте. Наскільки доступними є туристичні пам'ятки, якісь архітектурні пам'ятки, чи бачили там перешкоди, аби потрапити? Більшості нічого немає доступного, бо це є архітектурні місця, вони не хочуть їх нашкодити, як вони говорять, хоча є, я думаю, способи, як обійти, як зробити так того пандуса, що він не зацепив цього будинка, чи якогось там замку, чи якоїсь, ще якоїсь будівлі, щоб туди могло зайти і прогулятися. Я був недавно в Тустані, так само є можливість чуть-чуть покращити, хоча б чуть ближче підійти до цих скель, і цієї можливості вони не зробили, і її немає. Та, я трошки такий ще більш активний, я залажу на дуже складні місця, я стараюся простого не шукати. Да, буває багато з моментів, що це треба з допомогою робити мені, що мені хлопці, друзі мої допомагають, я їх навчив, як це правильно мені допомогти, щоб забезпечити своє здоров'я, але щоб не сидіти вдома і побачити чогось більше, що я все-таки їжу та й пробую щось подивитися, щось пошукати. Дуже було би добре, хоча б якісь більш ну, не прям не скелі, прям не гори, але щоб якісь архітектурні місця, якісь замки були доступні, щоб люди все-таки могли приїхати, вийти на рівню поверхні і зайти погуляти, подивитися. Про безбар'єрність міст ми поговорили. А як щодо стереотипності суспільства? Так, ми знаємо, що ми лише стаємо безбар'єрними у своїй голові. І хочеться спитати вас, з якими найчастіше стереотипами про людей з інвалідністю ви стикаєтеся? Запитання, а коли підеш? А ти будеш ходити? Чи це надовго? Так само є питання про, а ти зможеш мати дітей? Які в тебе можливості в цьому. І я це нормально сприймаю, я кажу, що мені і так добре, і я привик так жити, я живу життя, я ж не сиджу вдома. Можливості поки немає. Як Юра казав, немає доказової медицини, що зараз поставила нас на ноги. І ми не ведемо мову про це, що щось колись може бути можливо, чи є зараз можливо. Ми говоримо то, що краще адаптуватися до такого життя, до такого способу життя, щоб краще користуватися кріслом колісним і їздити на якийсь, хоч здалека дивитися на ту скелю, але краще на нього дивитися, а не сидіти з вікна і думати, що то я зможу, чи я це не зможу. По факту функціональність є нормальна, і ми сприймаємо, що ми є на кріслі колісним нормально, і ми там за ходьбу я чисто підшучую. Гумор дуже корисний нашій цій діяльності. Більше би я хотіла поговорити саме про стереотип, бо більшість людей вважає, що в людей з інвалідністю сексу немає, так? Сексуальна реабілітація – це також є частиною вашої діяльності. Наскільки змінюється сексуальне життя і як ви, можливо, говорите з людьми, яким про це поки що некомфортно говорити?
Ми стараємося цю тему не нав'язувати їм, просто стараємося. В нас з часом в них завжди приходить сама, і вони до нас все-таки звертаються. Можна пошукати інші регіональні зони, інші пози. Це є повід для фантазії. У нас є колеги, так, в громадській організації, які мають дітей, і по двоє, і по троє, мають сім'ї, щасливо живуть. Це стереотип про те, що особа з інвалідністю там не може мати дітей, чи там діти народжуватися з якимись порушеннями, це не відповідає дійсності. Сексуальне життя є, воно, так і казав колега, воно частково може відрізнятися. При бажанні досліджувати як і себе, так і взагалі сексуальне, воно ще можливо бути цікавішим, ніж було до цього. Тому що раніше ти не задавався якоїсь цілю вивчити себе, так і свою партнерку. А тут вже є якби час і можливість це зробити, тому досліджуючи себе і її, це воно набуває якогось більш емоційного та чуттєвого наповнення. Я дуже дякую вам, хлопці, за розмову. Нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися з членами громадської організації групи активної реабілітації Володимиром Данилюком і Юрієм Влізло. До нових зустрічей!